на якого самолета, на якого прилета. Спасибо. Это, маты сразу ж... Потому что сейчас это... Вкрай важкою залишається ситуація в Сєвєродонецьку, де продовжуються вуличні бої. Також дуже важко в Лисичанську, Мар'їнці, Кураховому, інших містах і громадах Донбасу. Постійні авіаційні удари, артилерійські, ракетні обстріли. Подступов к нашему порту и к нашему побережью, мы от наших западных партнеров помогли обеспечить нам безопасность в последующем. Потому что разминирование акватории нашего побережья, мы оголяем свою линию обороны со стороны моря.